Всім привіт, ми з України. Сьогодні я вам покажу, чим займаюся в звичайні дні, коли треба попрацювати. У нас сьогодні так тепло, я в майці, шортах. Реально, теплинь вообще. Я навіть на ніч не зачиняю вже двері. Двері і вікна відчинені на провітрення. Ну, вікна ще тільки на провітрювання, але вже треба їх відчинити повністю. І двері я вже не зачиняю. Тож, давайте по порядку. Ось, дивіться, срачик. Це я зрізала погані листочки, ну, такі підсохші, з ананасиків. Зараз залізу на поличку і покажу вам суцвіття самих ананасиків. Я винесла оці, тут були на стілажу маленькі щеплення, я їх всі винесла на вулицю, передивлюсь, повидаляю подвой, який пішов приріст. Ось всі вони на вулиці, бджоли гудуть, літають, там такий хаос. Єднання з природою у нас на повну. Винесла всі ці рослиночки, треба підвой видалити, який почав рости. Треба їх добре полити і залишу їх вже на вулиці на підростання. Також вони ще тут стоять, білизна там вісить. Ну, все як у смертних звичайних людей. Все треба полити, передивитися, навити їм верхній слой шара ґрунту, когось підв'язати і залишу їх на вулиці в притіночку. Тут стоять кумквати, дитячі гойдалки, кумквати на розігриш. Ролик є, тож донатьте, допомога ЗСУ і у вас є можливість виграти такий класний кумкватик. Винесла вже полуничку на вулицю, нехай буде більше сонечка і вона буде максимально солодкою. А мої лахмандійки поруч, це вона в тіньочок пішла, так вона біля дверей лежала і що ви думаєте, цього монстра я переступаю, бо вона не шевельниться. Байра, байра. Лахмандійка, ведмідь. Зара також поруч під ногами ходить. Тож робимо прибирання. Треба все пополивати, бо вже камелія вон повісила вуха. А кактуси, дивіться, починають квітнути, все більше бутончиків утворюють. Оцю штучку треба зрізати, щоб вона більше була кущиком, а верхівочку окремо вкорінити. Тут у мене сьогодні прибирання і полив. І треба знімати каву з цього стелажа, бо верхівка в неї підгорає, я тільки що там лазила і побачила. Треба ще думати, куди зняти каву. Так, ось вам відос з іншого ракурсу, дивіться, як там все вперлося в стелю. Капець просто, я на стелажу, на поличці, надіюся, я не куякну звідси. Єдине, що подеру дуже ручки. Так, ананаси. Я попідрізала все те сухе, я їх поливаю знизу. Просто наливаю наверх з напорчиком. З напорчиком. І ось такі в них квіточки, суцвіття. Коли вони лізуть, спочатку з'являються такі рожеві квіточки, листочки серединки, вже зрозуміло, що він буде квітнути і дасть в майбутньому плодик. Ось дивіться, як вони квітнуть. Дивіться, бачите, які квіточки оці синенькі такі, наче фіолетовенькі. І там ще можуть утворюватись насіння. Якщо бджоли сюди залетять і запилять ту квіточку, то там може бути ще й насінинка. Отак виглядають малесенькі ці суцвіття, з яких буде плодик. Ось вони такі манюнькі, ще й вони так ото квітнуть. А ось цей. Так, в мене так, 4. Я зараз покажу ще один. Там треба на стіл поставити. Цей вже щупчиком, але чомусь такий кривенький. Не знаю, що з нього буде. Чому він так вирішив? Сонечка йому тут багато, ніхто взагалі не заважає. А ось кава, дивіться, почала підгорати зверху. І тут забагато вже сонечка. Треба знімати вниз. Тут ще стоять горщики з ананасами, з дітками, які треба буде відділити, вкорінити і відсадити. Мій грузончик, який пересаджувався в ролику, все також добре. Ще отакі є, є такі великі, тож подивимося, що з нього буде. Він гладенький, але цікаво, чи буде їстівний плід, чи він не декоративний. Хто там хвилювався, що Байра не заходить в зимовий садочок? Вона спокійно заходить, але я їй цього робити не дозволяю, бо вона дівчинка велика. Вона ненавмисна, може не робити мені шкоди, може щось впасти, так? Ведмідь ти мій лохмандійський. Так, давай виходь, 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 давай, Байра.
Давай, задній ход, давай. Зараз треба закрити там хвіртку, щоб вона сюди не заходила. Байра! Так, тут я на столі біля баку. Ще треба зрізати цвітонос із цимбідіума. І ось мій гладенький ананас. Його я купила. І він також дав соцвіття. Теж буде плодик. Дивіться, як вони там лізуть. Цей гладкий, ті калючі, блін, я подерла руки. Бажано заводити і розвести такі от гладенькі. Ну, будемо над цим працювати, бо вони не дуже багато дають діток. Ті калючі, вони дають багато діток після плодоношення, та ще й під час. А ці дають менше. Ще треба взяти ножиці і ведерце, забрати звідси ці гнілі яблука і підрізати йому листочки острими ножицями. А це той грозоні, який повз диркою, дивіться, який він тут класнючка, мохнатий. Йому також тут все пучком, і навіть вони витримують мінус 4. Але, ну, короткочасно, звісно, але витримують. Тож, отакі справи, поки я тут стою на столі. Ось ці монстри. Ось як веєр. Ось мандаринчики, дивіться. Все вперлося в стелю. Обрізати, там уже діаскурія. Паніклі листочки, треба терміново поливати. Зараз ріжу тут оті сухі краєчки, вони не потрібні. Взагалі на нас можна підв'язувати, підтягувати. Тож нехай в моєму казковому доміку буде все гарнесенько. Оті сухі листочки мені не потрібні, треба думати, куди спустити каву. Супутники по прибиранню, була б не користь. Давай, виходь, вона вже вляглась. І ти давай виходь. Все, давай. Ось такі ножиці, вони дуже гострі, в Аврорі там щось копійки стоять. Дуже гарно їм зрізати всякі листочки. І у ананасі вони такі, ну, тугенькі, зрізають хорошо, нічого не кромсає. А я ролики знімала в суботу, сьогодні понеділок. А в неділю побачила, як вже ще більше розкрилися листочки. Вже заквітла абрикоса. Ну, тобто стало тепло. Дуже прямо тепло, природа це відчуває, вон інжири вже на вулиці. І так стрімко-стрімко все відбувається. Чутно вам, як бджілки гудуть? Отам ще під дахом, під козирьком, бачите, ще є. І вони ще не заповнені, ті трубочки. Тобто їм є де поселитися ще, де утворити. І чоловік також мені обіцяв зробити ще один такий ящичок. Цими бджолами мене перегостили, зі мною поділилися. На умові, що коли вони розмножаться добре, я також ними поділюся. Тож, хто бажає бджілок, то взимку, коли вони впадуть в сплячку, я можу поділитися. Я потім спитаю, як їх там відрізнити, і як це правильно зробити. Я їх отримала в коробочці, вони полежали в холодильнику і потім випустили. Вони одразу знаходять собі хатки, бачите? І там вони вже раяться, вони і там заповнять. Тож я зможу поділитися. От такі трубочки в них там також є. І тут, ну, треба ще одну зробити. І ось вже розквітла абрикоса. Дивіться, в суботу ще цього не було, а вчора я побачила і вже так гарно починає квітнути абрикоси, хоч би знову на неї нічого не напало і були абрикоски. Ось в горчиках френч-боляро, дивіться, вже які прирости, тут сукулентики. А це наречена втікачка. Дивіться, які вже прирости. Вони так стрімко все це відбувається, що просто капець. В суботу ще такого не було. Ну, сукуленти, понятно, були. А от по приростах на гортензіях заквітла абрикоса, ну це буквально 2 дні. Гортензія Тіфані, яку я винесла, з неї також все добре. І вже так починають набиратися квіточки. Ну, блін, я в шоці. Мій мандаринчик Рубіно, він був пересаджений, пересадку я вам покажу окремо, але з ним все добре. Ось так, трохи поникли, ну там дуже постраждало коріння, то ви все побачите при пересадці в ролику окремому. А так ось з ним все добре, він стоїть в притіночку, щоб не підгорів і наростив корінці. І в магнолії вже лопнув
бутончик ще трошечки, я вам вже покажу, як вона буде квітнути. Я її хотіла пересадити, але ні, хай поки тут росте. Тобто, ну, дуже стрімко все. І подивіться, як вже надулись бутони на азіміні. Блін, скоро буду вам вже квіточки показувати. Ось мої лахмандійки поруч, тут у мене ще перепланіровка, тож буду потім вам показувати, що я тут перероблю. Дивіться, які бутони на зимі, вона просто неймовірно, все так швидко відбувається. Ось вони все время, весь час просто поруч і під ногами. Я ще страуса хочу, хай ще страус би ходив, було б прикольно. Тут гортензійки також, швидко-швидко так, дивіться, це Анабель. Тут волотисті, які в них вже бруньки величезні. Тут квіточки ще якісь, полуничку треба пересадити. Тобто це з цієї сторони, де в мене гарно квітнуть, ростуть гортензії. Так, тут багато палок натикано, і воно не дуже красиво, але це від оцих мохнатих монстрів. Я взагалі-то тут перекопала, тут також з краю будуть гортензії. Я тут перекопала в суботу, вже і палку видрала, лахмедійка оця, і планую посадити цибульку, укроп, петрушечку, а вон там яма вирита, і ось цей монстр лежить. І як це робити? Ось таке у нас відмінно з природою. Пчоли вони просто літають навколо. Як класно живе. Не знаю, чи чутно, але мені співають пташки, але вони співають класно. Бджоли жужжать, пташки співають, собаки гавкають, це росте. Це я живу в обласному центрі і ще в прифронтовому місті. Такі моменти вони просто кайфові. Так, все в мене полито. Давайте я вам покажу, що вийшло. В принципі, поливаю я охайно. Лише насипаються отакі сухі листочки, тому що плодики збільшуються, ростуть, і всі ці сухі листочки, вони відпадають. Все це осипається, тому є такий невеличкий срачик, його треба підмітати, прибирати, і інколи листочки падають. Ну, це зрозуміло такий процес, листочки змінюються, нові ростуть, старі падають, віддають ці свої поживні речовини. Це все природньо, все це треба прибирати просто. Так, все полито, ананасик я вам показала, ці соцвіття. І я переставила каву, у мене тепер добре видно оцих три ананаса мамки. В чорному горщику він не калючий, бо потерла руки. Тож хочу розвести максимально не колючі сорти. Ну, колючі вони також класні, смачні. І там три калючих ананасу мамки, з яких будуть відділені дітки і пересаджені окремо. Так. Там бачок від котла. Там я також вже відкрила віконце. Воно не відкривається повністю, тільки так, бо заважає труба, тож буде отак. Ну, тут поруч двері, достатньо цього. Авокадо виїхало на вулицю, зараз покажу. А тут кава. Yellow Bourbon, вона з'їхала нижче біля котла. Ну, опалення вже давно вимкнуте. Щоб не підгорала верхівка, і я її збільшу. Горщик також варігатна кава з'їхала нижче, її треба трошки підв'язати, розтягнути так на ласточку, скажімо, вирівняти трошки гілочки, може вона там дасть, о, є бутончики, тож заквітне і дасть нам ягідки, я потім буду показувати, вони також будуть смугасті, зелені ягідки у варігатної кави смугасті, бачите, десь така варігатність не дуже виражена, десь прямо вона така альбіноси, ці листочки, які прям білі-білі, вони з часом стають коричневими і відпадають. Тож прямо альбіноси і прямо зелені листочки, гілочки я вирізаю. Також лаврушечка переїхала наверх, полилась, треба її пересадити. Ну, тут все як і було, вон, авокадо на вулицю виїхало, треба шукати йому місце. Ось то з'явився такий трохи простір. Ну і ці щеплення вони також будуть набиратися сил і потім продаватися. Повітряні відводки також поставила, щоб їх краще бачити, бо вже там їм кава заважала. Все щедро полито і вони випускають ось бутончики. Приростів ще не дають,
а батончики вже є. Тож почекаю прирости, пересажу і також вони будуть шукати собі новий дім. Тож полито все, щедро полито, налито все на килимочок, бо вже спека. Єдине, що я ще не зробила, це не відкрила вікно. Там будуть потім відкриті вікна зовсім настіж. Ну, все у нас завжди. Ті два вікна, вони будуть відкриті зовсім-зовсім. О, що я вам ще хотіла показати. Дивіться, я купила собі білу діланцю. І в неї білі квіточки. У тої, яка така фіолетово-рожева, в неї такі квіточки сині. А у білої білі. Я думала, якого вони будуть кольору. Я вже бачила фотки, але забула. І ось мені трапилася ця рослинка біла. Я її, звісно, придбала, прихватила. І в неї білі квіточки. Блін, вона така білосніжна. Дуже красива. Мені дуже подобається. Все полито щедро. Ці діланці я теж поливаю щедро. Прямо так зверху лью на них. Я починаю поливати з цієї частини, тож вони вже трохи підсохли, тільки вон крапельки висять на них. Все це намокло, гарно, красиво, щедро. Всі ці горщики политі. Ну, біла також класно розбавляє. Хіба що треба трошки якось вирівняти її. Дуже так гарненько. Все полито, я не знаю, я акуратно якось поливаю. Горщики чистенькі, єдине, що там, ну, листочки там, пелюсточки їх насипались. Ну, з калатеями там ще треба розібратись, поробити їм пересадки. Ось так от. Ну, на квіти, на манго там я наверх не лила води, бо це не потрібно. Також воно там, ті гілочки, які не дадуть плодиків, відсихають і попадають, тож періодично треба прибирати. Оці листочки, оці пелюсточки, все це треба періодично прибирати. Тут де лайм я також вже відкрила на провітрювання віконце. Ось бачите. Ну, мені тут треба допомога, щоб його відкрити зовсім і опустити на низ. Тут я сама не справлюсь і не знаю, чи буду, що в принципі це робити, бо лайм дуже такий густий біля вікна. Може, йому буде достатньо цього. Він якраз не сильно той підгорає під верхівкою. Він тут завжди росте, він пристосувався до цієї спеки. Не знаю, спробую, звісно, мені треба чоловік для цього, щоб він мені допоміг, бо треба зняти оці петлі і вікно опустити на низ. Воно так, як книжка відкривається. Трохи незручно такі вікна. Взагалі незручно. Тож, почекаю чоловіка. А ці вікна я відсуну рослини і відкрию ось настіж, там десь внизу лежать камні, якими я підпираю, коли є сквозняк, щоб вони не гепали і не зламалися. Тож, отакі справи. Все полито гарнесенько. Завтра подивлюся, кого ще треба поливати. Поки що я їм на верхівки не лила, бо там манго з квітами. Я також можу їм влаштувати душик, але через манго я цього не робила. Анона, Атемоя, що воно там таке в мене. Ще також в садочку і ще не виїжджала. Ну, трошки почекаю трохи і винесу її і плюмерії. Бо вони люблять спеку. Тож винесу їх трошки пізніше на вулицю. Хто питав про араукарію, вона ось тут стоїть на поличці, поруч з килимочком, де все вкорінюється. І клея. Коротше, стоїть квіточкою. Вона стоїть, вона нормально, вона пережила пересадочку, стоїть собі ось в притіночку, все з нею добре. Потім в коріняшкам ще рано. Зараз ще покажу вам внизу. Блін. Вже який раз хочу вам показати, мені дали авокадо. Блін, якраз авокадо я і не полила, треба полити. Дивіться, мені дали такий саджанець авокадо для щеплення. Ось він. Його дівчинка там виростила з кісточки. Ну, в принципі, так нормально виглядає, зелененький. Там тільки на краєчках є трохи некроза, але все це буде зрізано. І він росте. Це, зверніть увагу, в закритій системі. В горщику без дирочок.
Отак от він і рос. Я його буду щеплювати. Пересаджувати я не буду. Ось його коріння. Ну, росте, значить, так його власниці зручно. Нехай собі росте. Я тільки зроблю щеплення. Ну, буду робити щеплення, то я вам покажу. Тож виїхала частинка рослин, стало так, да? Просторо. Але це не надовго, сюди заїдуть підвоє підщепа знизу. І будуть стояти нові щеплення. Також треба розсаджувати каву і єлов, і арабіку, і робити щеплення ще варігатній каві. В общем, роботи ще дуже багато, роботи вагон. Треба авокадо зараз на вулиці десь припаркувати. Камеліки квітнуть. Блін, ця купідована теж класна. Якщо ви захоплюєтесь камеліями, я зніму ролик окремо про догляд. Ну, спробуйте таку дрібноту. Вона дрібненька, але квіточок дуже багато і виглядають вони також дуже класно. Не тільки отакі квіти величезні захоплюють, а така дрібнота, вона теж класно виглядає. Я бачу, що це також камелія і вона гарна. О, в цьому горщику сиреневому там також на щеплення дали. Що будемо робити? Будемо все показувати. Тут все полито. Ну, бачите, в принципі, чисто у мене земля не розплюхується. Ну, не знаю, я охайно поливаю, тарілочки наливаю, вже спека почалась. Так, вона весна. Весни фактично не було. Було прохолодно. Прохолодно, потім бабах і все, жарко. Ми всі вже в майках усьо. От тут також все полито, насипалось там трохи листочків. Оці всі підщепи будуть щеплюватись, будуть підніматися туди нагору. Це я вам буду все показувати, буду робити. Зараз ще хочу винести ящичок з драконом. Є в мене маленькі сіянці дракону. Ось вони, треба його вже також винести на вулицю, щоб він обріс. Бо вже люди хочуть маленьких драконят. І він вже там почав крутити свої голочки і гілочки. Тож треба виносити. Дуже стало спекотно. І треба виносити калу. І оце все листячко, яке виросло тут при тінку, скоріш за все, пов'яне. Пов'яне. Почекаю, поки вона відквітне, ця квіточка буде, вже вона мені вже подобається. І також буду виносити на вулицю. І нехай вона там вже нарощує нові прирости вуличні. Листячко в неї таке буде більш малахітово. Тургор в нього буде також зовсім інший, ніж тут в зимовому садочку. Тож дві кали також претенденти на виїзд. І на виїзд ще плюмерії. Ну, може, ще з цитрусів хтось повиїжджає. Буду дивитися, щоб кому треба нарощувати гарну крону. Щоб ніхто не заважав нікому. То, можливо, і цитруси також деякі виїдуть на вулицю. Треба наверх попіднімати звідси кактуси, літопси, бо їм тут буде притінок і вони не будуть квітнути. Там ще гарбтопіталу. Отам ще ананасики є. Також їх треба підняти всіх туди, на верхні полиці, щоб вони були на сонечку максимально. Ось плюмерійка тут, оця в такому горщику, в тому сірому горщику, це плюмерії, їх треба також на вулицю, і вони будуть гарно квітнути, офігенно квітнуть вони, неймовірно. Заводьте всякі квіточки, які вам тільки, можливо, подобаються, які хочеться. От плюмерія, вона квітне влітку, в неї аромат неймовірний, квіти дуже красиві. Камелія квітне взимку, в неї своя краса квітів. Тобто, ну, створюйте такі умови, щоб у вас були весь час якісь цікаві квіти. Поки там цитруси нарощують, плодики виношувати будуть, поки вони там дозріють, вас будуть радувати взимку квітучі камелії, влітку там плюмерії, гортензії, кактуси. Ну, тобто створюйте навколо себе такий рай маленький, і вам буде легше на душі, бо це своя енергетика у рослин. Ну, там кактус
смішний горщик, в нього і бутончик. До речі, я його купила тільки за красиву квіточку. Отож, все воно квітне, все воно радує. Попрацювали тут, і якось воно стає легше. Оця енергетика рослин, енергетика землі, надає свої такі емоції, таке наповнення. Тож обов'язково спробуйте потоваришувати з різними квіточками. Та ж вон тіланція, вона біла, і вона така, ну, от визвала такі емоції у мене класні. Вона неймовірно біла і класнюча. А я люблю білі квіти. Тож, ну, я захватив цієї тіланції. Ну, від тої пістрявої такої яскравості також. Коротше, проще сказати, від чого я не в захваті. Напевно, нема. Там тваринки радують, там люди радують, там діти радують. Ну, отак от. Ну що, сьогодні ельфи і гноми на роботу не вийшли, довелось працювати зірці. Довелось лізти до колючих ананасів. Довелось самі все паливати. Ельфи і гноми на роботу сьогодні не прийшли. Тож, не втрачайте в собі людяність, не втрачайте почуття гумору. А сьогодні з вами моряк Папай, морячка. Масті, маті, а матька, знаєте, для чого? Для того, щоб перші такі сонячні дні і тепло, і не було цього загару по футболці. Тож я порилась в шкафу, знайшла собі майку, вона смагаста, тут татухи, і я такий моряк Попай. Тож не втрачайте почуття гумору, робіть донатики, вигравайте кумкватики, всіх обіймають цьомкою, до нових зустрічей!